Доброго вечора вельми шановному товариству, маленьким хлопчикам, дівчаткам, дорослим і маленьким або тим, хто відчуває себе таким маленьким десь в душі, або принаймні полюбляє історії, казки, байки і всілякі оповідки, які колись дуже давно наші бабусі, дідусі або прабабусі і прадідусі із задоволенням розказували всім охочих і ласих до вигаданих або реальних світів. Я так багато говорю, чекаючи, поки збереться якась аудиторія, і вже бачу глядачів. Я щиро вас вітаю у вечірній касті для дорослих. Сьогодні це вже наразі 42-га історія карантинна. Наразі їх набагато більше насправді, і ви їх можете подивитися по тим лінкам, які залишені в описі до цього стріму. Власне, всі, хто полюбляє ходити в джинсах, а скільки пройшло років, вже більше, майже 2 століття, люди ходять в тих джинсах, сьогодні святкували свій день деніму або день джинсів. Також всі юдеї, всі євреї сьогодні святкують День Незалежності Ізраїля. Якщо це вдалося тим людям серед пустелі, чому це не вдасться українцям в Україні? Звичайно, вдасться рано чи пізно. Принаймні, я в цьому переконаний і докладу всіх зусиль. Міжнародний день танцю. Дуже багато хто говорить про це. Але чи знаєте ви, що він відзначається з 1982 року за рішенням ЮНЕСКО в день народження французького балетмейстера Жана Жоржа Новера, реформатора та теоретика хореографічного мистецтва, який увійшов в історію як батько сучасного балету. Всіх балетних особливо я вітаю. Цей французький балетмейстер Жан-Жорж Новер, учень балетмейстера Дюпре, виступав як танцівник і очолив балетну трупу в театрі Друрі-Лейн у Лондоні. Новер розробив принципи героїчного балету та балету трагедії. У 1759 році вийшла його знаменита праця «Листи про танець і балети», де Новер обґрунтував принципи балету п'єси, які втілюються засобами дієвих пантомім, танцю, в співдружності композитора, хореографа і художника. Ось таке мультимистецтво проповідував наш герой Новер. Всі, хто танцює, я закликаю вас, танцюйте, тому що життя – це і є танець. Між тим, казочка, яка розпочнеться за хвилинку, вона аж ніяк не пов'язана з моїм улюбленим танцем. Ксенія Драгунська. Бридкі бабусі. Коли я був маленьким, я був дуже бридким. Я й нині бридкий, але раніше, це просто жах. Ось мені кажуть: «Корнійчику, іди їсти», а я у відповідь гнусавим голосом: «Бле-бле-бле-бле-бле-бле-бле». Навіть згадувати соромно. І ось одного разу весною гуляв я набережною, рівняни знають набережну, і показував всім язика. Повз проходили дві бабусі у беретках, і вони запитали мене: «Хлопчику, як тебе звати?» «Ніяк», відповів я своїм бридким голосом. «Ура!» Застрибали від радощів бабусі. Нарешті ми віднайшли хлопчика на ім'я Ніяк. «Ось тобі лист!» І вони пострибали геть. Зараз бабусі не стрибають, але ті, прямо на одній нозі, в беретках і в пальтах. В листі було написано: «Хлопчик, якого звати Ніяк, почухай, будь ласка, лівою ногою праве вухо». Ще чого подумав я, навіщо потрібно? Ввечері ми з мамою і тіткою Оленою пішли у дитячий світ. Мама і тітка Олена міцно тримали мене за руки, аби я не загубився. І раптом в мене жахливо зачухалося праве вухо. Я почав висмикувати руки, але мама і тітка Олена лишень стискували мої руки міцніше. Тоді я спробував почухати вухо правою ногою, але не дотягнувся.
І мені довелося примудритися почухати праве вухо саме лівою ногою. Зараз спробуємо. А, можливо. І як тільки я це зробив, у мене в той самий момент виросли великі кучеряві вуса, а у всіх інших дітей також. У дитячому світі піднявся страшенний гвалт. Це мами і тати злякалися своїх дітей у вусах. І чимдуж побігли до лікарів та поліцейських, але лікарі змогли вилікувати вусатих дітей не відразу, а тільки за декілька днів після суворого карантину. Зате поліцейські відразу спіймали двох бридких стареньких в беретках. Вони вже давно ходили рівним і робили всілякі неподобства. Тільки вони були вже зовсім старенькі, і їх бридотності не вистачало для неподобств. Тому вони підшукували бридких хлопчиків і дівчаток і бешкетували за їх допомогою. «Це ж треба», – подумав я. Виявляється, бридкі хлопчики і дівчатка стають бридкими бабусями і дідусями. Мені не захотілося перетворюватися на того дідуся, і я перестав бути бридким. Але все одно я мрію, що коли я буду стареньким, я буду ходити вулицею, а діти будуть озиратися і смикати своїх мам і тат, бабусі, дідусів за рукави, казати: «Мамо, тато, подивіться, це йде той пришелепкуватий дідуган». А мені це буде приємно. Звичайно, є добрі жарти, є жага волі і свободи, а є дійсно хуліганство і неподобство. І взагалі це дуже бридко, коли люди чинять так, що іншим стає боляче, образливо і взагалі. А добрі жарти, вони передовсім відбуваються над собою. І мені здається, що тільки сильні люди можуть сміятися, іронізувати саме над собою, тим самим даючи можливість іншим теж посміхнутися. Я бажаю вам добрих жартів, доброго гумору над собою, ну і всіляких чеснот, зокрема чеснот рук. Якщо у вас немає можливості помити руки з милом, коли ви повернулися з вулиці, а ви ходите по вулицям, я бачив, скористайтеся звичайним санітайзером. І, звичайно, будьте здоровими, бережіть себе. В скорому часі все закінчиться, і у нас попереду насправді величезна кількість роботи. І особисто мене якраз більше хвилює саме те, що буде після карантину. Чи є життя після карантину, ми дізнаємося вже зовсім в скорому часі. А поки що бережіть себе, добраніч. І всіляких вам благ. Бувайте.